Дякую ще раз. Наступна пісня. Так спекотно вже, якщо чесно. А вам? Ото погано танцюєте. Ану танцювати! Я жартую, ви класні. Я бачу, як ви, можливо, і не танцюєте, як скажені, якийсь мав би, як ми на сцені. Але ви відчуваєте пісню душею і серцем, правда? Наступна пісня – це пісня-легенда. Я обожнюю її. В дитинстві ставив мені її батько ще на касета. Я все життя мріяла зробити на неї кавер. Вперше для вас мій подарунок до новорічних свят. Пісня, яку знає кожен, «Тече вода». Поряд, десь поряд. Дві руки. Давайте. І аплодисменти.
Zbliżcie się! Такими оплесками, добре? Покажіть мені, як запам'ятали. Нарешті. Дякую! Випився. Скажіть, буває у вас так, що зранку ви прокидаєтесь і не вистачає сил? Точно? Відкривайте очі і розумієте, я не хочу на роботу, в дитсадок, в школу. Я втомлена. Чи я втомлений? Буває у вас такий стан? Дайте мені другу. Не бачу. Кого буває? Всіх буває. І в мене буває. Знаєте чому? Ми живі люди. Це нормально. Втома – це для нас нормально. Але важливо в такому стані не загубити власну мрію. Не загубити себе. Розумієте, про що я? В кого є мрія? От зараз згадайте про неї. І якщо ви в цьому році до неї не наближилися, будь ласка, з цього моменту робіть якісь вагомі кроки на зустріч мрії. Домовилися? В мене є мантра, яка допомагає мені. Я хочу з нею з вами поділитися. Слухайте? Уявили, да? Вище в ліжку. Втомлений. Закриваєш очі. І сам собі. Готові почути? А ну, Іван. 3, 4. Сам собі те терміново, ти скажи мені. Поїхали! Мені казково!
ти скажи мені, я виглядаю, вітер в обличчі. Все, ти не знаєш, я сам собі я тата терміново. Ти скажи мені, ось так, любі! І раптом, якщо ви прокинетесь з поганим настроєм, згадайте Світланку, згадайте Тернопіль весь, подивіться, скільки нас у Москві! Згадайте, бо все залежить тільки від вас. Ви згодні? Дякую. Наступна пісня, вона навіть підходить до назви «Мені казково». Називається вона, знаєте як? «Не випадково». Мене
це не випадково. Yeah.
ваші інструменти. Барабан. Ще, ще. Вдари. Згадайте всіх, з ким вам дуже добре в житті. І про кого ви мрієте, і співайте. Мені так. Ще раз.
загубив світло очі, все, що в житті насправді важливо, щира любов, віра в людей. Разом з нами є ти, кожен з вас диво, і це не просто слова, подивіться. Він в себе, бої корінні. Ми особливі, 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 все можливо. Thank you.